Невгамовна інфляція в Україні. Рекорди по цінам цьогоріч побили сирі продукти харчування, такі як молоко, сири, овочі. Однак вперше в історії України м'ясо перевищило позначку 100 гривень. Однак ціни на м'ясо шаленими темпами рости не перестають. Жителі Ужгорода кажуть, вартість почала зростати з початком літа. Однак і інші продукти, кажуть, здорожчали суттєво. Хто його знає, скажіть мені, що подорожчало? Вони дорожають кожним днем. А чому дорожають? Що у нас зарплати такі, як за границею? Вони все за границею живуть. Так треба пойти за границю, подивитися, які люди отримують там зарплати, пенсії, а потім вже піднімати тут. Ціни взагалі страшні. Одним словом, страшні на все. А що найбільше здорожчало? Ну так все здорожчало. І м'ясо, і ну все абсолютно. Дорожчати почало. Наскільки зросло? Набагато. Все здорожчало. Не тільки м'ясо, молоко, яйця, всі продукти, навіть овочі і фрукти. І ті здорожчали. Від 150 до 106 гривень на менше кілограм свинини. Ребра більше 90 гривень, і це в супермаркетах, де ціни переважно нижчі. Окрім свинини, здорожчала і яловичина. Так за кілограм просять від 108 гривень. Курятина у супермаркетах, наприклад, стегна коштують від 65 гривень, а грудинка вже вартує 96 гривень. Продавці кажуть, суттєве збільшення вартості м'яса через африканську чуму в області. Ціни виросли. Виросли на 20%. Було 80 гривень, стало 100-110 гривень. Зараз проблема з тим, з чумою. Ви знаєте, яка там, ну, в області нас карантин об'явили. Прогнози нижчі ціни точно не буде. Закупівельні ціни на свинину в живій вазі щотижня зростають у середньому на 3%. З початку поточного місяця цей показник зріс до 2 гривень за кілограм. Ще одна причина – і зростання світових цін на м'ясо, а також курсові коливання. Однак ужгородець пан Володимир вбачає в стабільному зростанні цін приховану мету. Ну, моя та пенсія вдвоє більша, ніж мінімальна, тому я м'ясо іноді їм. А от в відношенні тих, у кого вона така, з ким я її сравнив, дистрофія, цинга. Це звісно, чим все кончиться. Красиво придумано для того, щоб пенсіонерів стало менше і народу поменше. Адекватно. Так що геноцид. Якщо вірити прогнозам експертів, нинішнє здорожчання не межа, адже не за горами і опалювальний сезон. Однак у пресі вже з'явилися і обіцянки чиновників, що найближчими тижнями ціни на м'ясну продукцію в Україні знизяться. Адже Україна є серйозним експортом м'ясної продукції. Завдання на 2018 рік – почати нарощувати в країні потужності тваринницького комплексу птахівництва. Зокрема, про це заявив прем'єр. Така інформація з'явилася минулої п'ятниці, тож варто сподіватися, що ціни таки нормалізуються. Однак вже не за горами і традиційне сезонне зниження цін, яке в основному починається ближче до кінця вересня.